Ми так часто, розумієте, захоплюємося нашими життєвими тими суєтою, що ми забуваємо за Бога. Навіть будучи в церкві, навіть прийшовши до церкви. Тому ті, хто дивляться нас онлайн, ті, хто є в нашому храмі, кажу вам, ви є самі кращі парафіяни. Бо тому що всіх, кого я знаю тут, ви прийшли до Бога. І я це знаю. І ви спішите в неділеньку, щоб прийти побути трошки з Богом. І я буду старатися, скільки мене стане, давати вам ту можливість. Давати ту можливість поєднатися з Богом. Це є дуже важливо.